Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Україна вистояла, Україна вижила, Україна здобула незалежність і продовжує зараз відстоювати свою незалежність. Так що вшануємо сьогодні День пам'яті загиблих, вшануємо той вклад над перемогою у фашизм у світі, який відбувся 8 травня 45-го року. На жаль, фашизм ще не здоланий, тому перемога над фашизмом ще попереду. А поки що, я повторюсь, Україна вистояла, Україна вистоїть, Україна обов'язково переможе, тому що ми козацького роду. Слава Україні! Героям слава! За ці 2 місяці війни ви не скорилися, не піддалися, а захищали нашу рідну землю, нашу рідну Бородянку. Створили подвиг, затримали ворога, не дали йому пройти далі до серця нашої держави, міста Києва. Дякую всім, хто боронив, хто сьогодні є, хто боронить і буде захищати нашу землю і далі. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу.